Зараз ви можете бачити пухлину, виділену червоним кольором. Ми можемо також, коли нам потрібно, прибрати якісь структури, які нам заважають. Інженер-радіолог Святослав Сальніков показує на моніторі комп'ютера 3D-модель пухлини та суміжних органів. Це потрібно для планування опромінення на лінійному прискорювачі. Також це зменшує вплив на суміжні органи. Ми опромінюємо лише пухлину, лише потрібної форми. Лише з тих кутів, які ми вважаємо за потрібні, максимально оминаючи все, що ми не бажаємо опромінити. Загалом саме опромінення може займати близько 1-2 хвилин на даному апараті в порівнянні з 5-8 хвилин на старих апаратах. Лінійний прискорювач закупили разом із комп'ютерним томографом, який використовується для лазерної розмітки на тілі пацієнта для подальшого опромінення пухлини. Обладнання закупили 2020-го, наступного року отримали і почали ремонт, говорить начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Пристрій планують запустити в роботу протягом літа. Цей апарат коштував 59,5 мільйонів. 25 мільйонів було видано з державного бюджету, всі інші 35 мільйонів були надані обласним бюджетом. Далі був складний процес ремонту цього приміщення, тому що розпочалась війна, і ми були вимушені в тих обмеженнях, яких знаходились, робити ремонт тут і там, де комп'ютерний томограф. Нарешті в цьому році закінчили всі ремонтні роботи. Зараз ми отримаємо відповідні документи для того, щоб проводити лікування. Порядка 3 місяців у нас зайняли процедури закупівельні, щоб тільки демонтувати старе. Кожне приміщення будувалося раніше під ті обладнання, яке було 80-х років і так далі. Нове обладнання потребує зміни повністю всіх технологій – вентиляційних, кабелів, електроживлення, товщини стін, стелі. За словами Ореста Вовка, застосування лінійного прискорювача дозволить знизити негативний вплив на довкілля через відсутність в конструкції радіоактивних речовин. Аби пройти повний курс лікування пухлини на цьому обладнанні, потрібно від 25 до 35 процедур. Для пацієнтів це буде безплатно. За рік ми очікуємо пролікувати 800 пацієнтів. Це буде проведено близько 30-40 тисяч самих лікувальних процедур. І щоденно лікування можуть отримувати 75 пацієнтів. Первинно ми ставимо в кожен рік в середньому близько 5 тисяч. На обліку стоїть 45 тисяч. Проліковуємо ми за рік 14 тисяч. Це мається на увазі всього лікування, як хіміотерапії, хірургії, так і променевої терапії. Як розповів директор Полтавського обласного онкодиспансеру, для закладу планують закупити ще один такий пристрій. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.